записи на участок процесса обыска в порядку судового засідання, зокрема заготовлення такого документів та викликом свідків. Що у нас прибув судове засідання, встановлено свідок Толстушко, допитати свідка Толстушко, дослідити письмові докази, а потім визначитися з можливістю завершення розгляду справи по суді чи вирішення інших клопотань. Прошу, що можете повідомити суду? Без ніяких санітарних норм, без дотримання правил відбору, з однієї палети, з одного поліблока, позрізали місні вокна і запакували поліетиленовий пакет. Інспектор їх запланував, і так як на посту немає змоги зберігати ці взірці, їх було вирішено залишити в машині, там підтримується температурний режим. Після цього, це була субота, в понеділок, 5 грудня, ніхто цією справою не займався, а 6-го мене викликали до заступника начальника Бабаренко, показали мені акт відбору і сказали розписатись в ньому. Я написала, що відмовляюсь підписувати, не підписала. І на наступний день, 7 грудня, зранку моя присутність інспектора і ще однієї людини із власної безпеки вилучили ці зразки з машини. І вони були відправлені в відвісну лабораторію для дослідження. Скажіть, будь ласка, коли відбиралися ці зразки, от ви говорите, що були присутні троє осіб і був присутній інспектор. Інспектор відбрав, тому що на попередньому судовому засіданні, що ми задаємо питання, інспектор повідомив, що він залазив в машину, відбирав зразки і на місці прийняв рішення, що це має бути не сало, а інший код. Поясніть суду, яким чином, чи це був мовчаний якийсь участь, який брані зразків приймав, чи це приймали тільки ті три особи з оперативної групи? Ні, мовчано стояв перед зі мною біля машини, а відбирали зразки цими віктором. Що, всі троє зайшли? Ні, вдвох. Один стояв внизу. Вони були в службовій формі чи цивільній? Цивільній. В цивільному одязі, так? Так, навіть не пред'явили мені ніякого рішення митвовно в митних органів, на підставі чого вони це все роблять. Інспектор митниці вам пропонував 3 числа підписати акт про відбор зразків? Ні, мені інспектор митниці 3 грудня не пропонував підписати акт про відбор зразків. Ви не повідомляли інспектора, що ви не хочете підписувати акт, що хочете поконсультуватися зі своїми юристами? 6 грудня, я казала ці слова, вперше, коли побачила акт про відбор зірців. А 3 грудня ви такого не говорили? Бо його не було цього. Я зрозумів. Він був скарганий 6 грудня. Повідомили суду, що інспектором там, або іншою особою був розпакований лише одне вантажне місце, із якого таки з одного місця було взято зразки. Скажіть, будь ласка, ви наполягаєте на тому, що з одного місця чи з усієї партії вантажу відбиралися деякі зразки? З одного. З одного. Я сказала, що були порушені правила відбирати з різних палець, з різних поліблоків. Коли у вас відбір зразків, пояснили, що пакети були запаковані і залишені в машині. Будь ласка, ви бачили, щоб хтось взагалі ці пакети зважував? Моєї присутності ніхто. Ніхто не зважував. Я зрозумів. Акт про проведення огляду фізик попередній, так? Підписали представники Кухар, Сидорович і хтось там третій. А чому відсутні підписи представників оперативної групи ось на цьому акті відбору зразків? Ваша честь, як мені повідомив безпосередньо виконавець, то здійснював акт митного огляду і в подальшому складав акт про зняття проб та зразків. В дійсності при здійсненні митного огляду були присутні працівники оперативної групи, які були присутні, коли він збирав проби та зразків. Дані працівники спочатку складали акт митного огляду, а подальшому складався акт про взяття проб та зразків. Далі працівники на момент, коли вже складався акт про взяття проб та зразків, вже виїхали на інші рамки роботи. Вони не залишилися в зоні митного контролю на тому столиці. Тому і не списалися. Там складало 2 акти. Чомусь один акт був підписаний, а другий не підписаний. При цьому, як стверджує свідок, він не складався в той день. А для підпису він був тільки 6 числа. То чи означає це, що відсутність підписів працівників кооперативної групи ДФС на акту відбору зразків може свідчити про те, що він дійсно в день відбору зразків не складався? Ні, це не означає це. Акт складався на 3-го неділю. Чому відсутні підписи? Чому на одному є, а на іншому немає? Ваша честь, дане питання повідомити не можу.
Якщо мої пояснень недостатньо, я думаю, тоді можу по можливості повторному вчамого питати, чому він не дав підписати працівник перетинних працівниками.